Це оранжерея із екзотичними рослинами. Саме тут зацвіла фуркроя села – рослина з південноамериканського континенту, розповідає провідний фахівець ботанічного саду Тетяна Пономаренко. Вона унікальна тим, що вона один раз в житті цвіте, плодоносить. Вона тільки в закритому ґрунті, на вулиці вона в нас відповідно не зростається, їй треба тропічний клімат. У оранжереї ботанічного саду є рослини, які відносяться до міжнародної червоної книги, каже Тетяна Пономаренко. Усі різного віку. Загалом колекція ботанічного саду налічує 1500 видів. У відкритому ґрунті більшість рослин з європейського континенту, додає фахівчиня. Зона Південної Америки, монстера делікатесна. Ось цих два бутона десь розкриються буквально через 2-3 неділі і дозріває десь через 11 місяців початок плід їстивний. Після дозрівання можна скуштувати, і на смак вони щось середнє між ананасом і суницею. Колекція дендровідділу нараховує 500 видів сортів і форм різних рослин. Одна з цікавих рослин, батьківщина якої Китай і Японія, павловнія повстиста, розповідає лаборантка відділу дендрології Надія Гуменюк. Дерево досягає висоту до 25 метрів. Цікаво тим, що квітує до появи листя. Голе дерево повністю вкрите фіолетово-голубими квітами з приємним запахом. Представлені в дендровідділі й старовинні рослини. Одне з них – гінгобілоба або гінгодволопатеве, додає Надія Гуменюк. Каже, вчені зустрічають рештки цього дерева, які сягають 200 мільйонів років. Гінго прийшло до нашого часу майже в незмінному вигляді. Належить воно до голонасінних, хоч зовсім не схоже на хвойні рослини. Якщо добре придивитися до листочка, листочок нагадує невеличке віяло, яке ніби зросло з багатьох хвоїнок. Плід гінго – жовта слива з неприємним запахом. Головне завдання ботанічного саду, розповідає директор Михайло Хомовий, поповнення колекції рослин. У 2020 році цього зробити не вдалося через пандемію. У нас найбільше відвідують сад це весною, коли це квітень, травень, червень. Але у зв'язку з цією пандемією, як все було закрито, практично гостей і відвідувачів саду в нас не було. У зв'язку із цим якраз і погіршився фінансовий стан нашого саду. Михайло Хомовий каже, унікальність Кам'янець-Подільського ботанічного саду в тому, що це єдиний подібний сад на Поділі з 90-річною історією. Ботанічний сад наш закладник почав свою діяльність практично з 1925 року. На сьогоднішній день площа ботанічного саду складає 17,5 гектарів. Теплечки в дуже зараз запущеному стані, будемо так казати, тому що для того, щоб їх відновити, потрібні великі гроші. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.